привіт, наші любі хлопчики та дівчатка. Всім привіт. Сьогодні ми також будемо говорити про різноманітні такі цікавинки, речі та факти. А нашою сьогоднішньою темою стане стресостійкість. Як ти вважаєш, що це за риса характеру така? Ну, стресоустойчивість – це коли чоловік держит в себе плохие эмоции и их не показывает, только показывает позитивные. А как ты думаешь, а чему люди, власне, нервуют? Что их спричиняет нервувати, дратуватися, агрессивность свою показывать? Ну, это если тебе человек не понравился и эмоции свои сдержать не можешь, то... Вони потім виходять назовні, і людина починає кричати на, або взагалі там зливати, просто кричати на когось, хто просто йшов біля неї, проходив мимо. А як ти думаєш, що таке стрес? Ну, стрес – це коли ти чувствуєш себе неловко. Або навпаки пригнічений, коли тебе щось дратує, щось тебе там не влаштовує, і якось цей фактор треба прибирати. Як ти думаєш, що допомагає людині справлятися із стресом, із такою от, з таким негативним відчуттям в організмі? Стресоустойчивість. Як закаляти в собі таке відчуття? Чи можна взагалі його розвинути в собі? І як взагалі бути, стати стресостійким? Ну, я так думаю, що це можна. А якими методами, як ти думаєш, можна? Ну, старатися чаще в собі тримати погані емоції. А це дійсно так? Можна з таким поекспериментувати? Але я чула, що дійсно таки дуже часто люди не витримують. Коли дуже часто і постійно тримаєш в собі якісь погані емоції, то рано чи пізно вони вийдуть назовні. А як от бути з цим, як ти думаєш? Цікаво. Ну, як не зірватися в саму таку непідходящий от момент? Ну, треба більше привикати к стресоустойчивості. І закаляти свій характер таким чином, щоб потім не зірвався і не... А як думаєш, стресостійкість, вона дуже шкідлива для здоров'я? Ну, думаю, що так. Чи стрес, перепрошую, стрес, бути постійно в стресі, дуже погано? Я думаю, що так. Тому що, коли у тебе... Ты чувствуешь себя неловко, долго, очень сильно, то у тебя начинает болеть голова. І взагалі від стресу, як то кажуть, всі проблеми, всі захворювання, хвороби, тож, аби не допускати такої руйнації у нашій нервовій системі та й взагалі в організмі, треба випрацьовувати таку рису характеру, як стресостійкість. Ну, а власне, що таке стресостійкість, як з нею, як її виховувати в собі, давайте дізнаємося з нашого наступного сюжету. Стрес у нашому житті відіграє досить помітне місце. Навіть у стані повного розслаблення людина переживає деякий стрес, який пов'язаний із приємними та неприємними переживаннями. Тому важливим етапом у житті людини є вміння формувати власну стійкість до стресорів. Стресостійкість – це сукупність якостей, що дозволяють організму спокійно переносити дію негативних чинників, без шкідливих сплесків емоцій, котрі впливають на самопочуття та здатні викликати психічні розлади. Висока стресостійкість характеризується низьким рівнем емоційності. Так знижується рівень чутливості до зовнішніх подразників. Людина, котра має добру стресостійкість, може легко уникнути перенавантаження, конфлікту з оточуючими, вона стає урівноваженою та зберігає спокій при різких змінах у житті. Стресостійкість запросто можна розвивати або підвищувати завдяки таким тренуванням, як психотренінг. Стресостійкість стане вам у нагоді не лише у професійному середовищі, а й у повсякденному житті. Так ваша психіка та нерви залишаться здоровими, і проблем із здоров'ям виникати не буде, адже всі хвороби від нервів. Дуже часто при прийомі на роботу, у рубриці вакансій взагалі і в цих характеристиках, якими має власне бути у працівника, є стресостійкість. Як ти думаєш, а взагалі, які професії мають бути взагалі такими стресостійкими людина, в яких професіях? Учитель, сценарист, режисер і продюсер. А чому так? Чому от в них, вони що, часто стикуються із стресом або з якимись там негативними якостями? Ну, сценарист, я так думаю, що так, тому що
у него, если он, вот у него есть одна задумка, он уже пошел и на половине пути сбился. Сразу приходится все переписывать обратно. И звідси виявляється така от стресова ситуація, людина чимось щось не вийшло, і вона впадає потім у таку агресивну середу свого існування, скажімо так. А як ти думаєш, взагалі стрес він характерний тільки для дорослих, чи діти теж іноді нервують? Діти теж іноді. Чому? Чому діти нервують? Розказуй. Ну, перед контрольною, перед зйомками. Це дійсно так. Взагалі дуже часто нинішнє покоління, та й взагалі всі покоління дітей, бувають таке, трапляється, що вони нервують. В тій самій школі, коли, наприклад, перед якимось іспитом або екзаменом, або тією ж контрольною, дитина починає нервувати, аби добре її знати. Тож, батьки, менше сваріть своїх дітей, якщо в них щось там за екзамен не вийшло, тобто треба навпаки підтримувати і сприяти, щоб дитина навпаки розслабилась. Їй перед контрольною або екзаменом краще порадуйте дитину або якось підтримайте. Я сварити ні в кому разі, ні в якому не треба. Ну що вже контрольно сталося, та й сталося. А ти, до речі, як часто нервуєш і з чого? Ну, я чаще всього, у мене стрес появляється перед самостоятельною, перед контрольною, перед аудіруванням. Тобто ти намагаєшся якось, а ти намагаєшся стримувати такі емоції? Чи вони самі якось от є і все, от нервуєш і нервуєш, от нічого не можеш з цим зробити? Ну, у мене є таке. А як ти думаєш, як його подолати? Можна якось? Ну, можна. Просто не прийти на контрольну, так, напевно? І ніяких проблем, ніяких стресів не буде? Ні. Чи все-таки ти приходиш і відповідально складаєш іспити, контрольні? Ну, буває. Це дійсно так. Але попри все, як студентам, школярам, дорослим, ну взагалі, нервувати треба якомога менше, оскільки наше життя, воно повне таких негативних факторів, дуже таких неприємностей, скажімо, і дуже таки у різноманітних таких ситуаціях потрібно знаходити ті чи інші риси, або відпочинок, або там іще якусь таку, аби відволіктись від таких повсякденних, стресових та таких рутинних, так скажімо, таких пригнічених станів. Як ти думаєш взагалі, як приходити в себе та заспокоюватися? Які твої ідеальні пропозиції, методи, як не панікувати, не нервувати? Ну, у мене є така розкрашка, вона називається антистрес, вона мені завжди допомагає. Ну, це дуже дійсно таке прикольно, бо кожна людина вона індивідуальна, і для кожної є свої певні методи зняти стрес, або взагалі не панікувати, більше проводити час якось відволікаючись від своїх проблем, і таким чином ви не будете нервувати і завжди будете почувати себе у гарному настрої та у таким прикольній розслаблюючій атмосфері. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Хай ваш настрій зігріє наш мультфільм. Говоримо вам до наступних зустрічей та всього доброго. Всім пока.